Скільки часу потрібно, щоб зарядити електромобіль? Коли людина вперше замислюється про купівлю електромобіля, майже завжди виникає одне й те саме запитання. Скільки часу займає зарядка електромобіля? На перший погляд здається, що відповідь має бути простою. Але насправді все трохи складніше. Час заряджання може сильно відрізнятися залежно від багатьох факторів. Саме тому не існує однієї універсальної цифри, яка підійшла б для всіх електромобілів. Щоб краще зрозуміти це питання, можна використати просту аналогію. Уявіть, що вас запитали, скільки часу потрібно, щоб перетнути цілу країну. Відповідь буде залежати від того, як саме ви подорожуєте. Якщо ви летите літаком, це займе кілька годин. Якщо їдете автомобілем, значно довше. А якщо йдете пішки, це можуть бути навіть тижні. З електромобілями ситуація дуже схожа. Час зарядки залежить від того, яке джерело електроенергії використовується, яка потужність зарядної системи автомобіля і який розмір акумуляторної батареї встановлений у машині. Є також і додаткові фактори. Наприклад, температура навколишнього середовища, стан батареї, або навіть довжина кабелю для заряджання. Але основними факторами все ж залишаються три: джерело живлення, потужність зарядного пристрою автомобіля та ємність батареї. Давайте розглянемо ці фактори детальніше. Рівні заряджання електромобілів. Почнемо з джерела електроенергії. Не всі розетки однакові. Від типу підключення залежить те, наскільки швидко електромобіль зможе отримати заряд. Існує три основні рівні заряджання. Перший рівень – це заряджання від звичайної побутової розетки. У багатьох будинках така розетка має напругу приблизно 220 вольт і невеликий струм. Це найпростіший спосіб зарядити електромобіль, але він також і найповільніший. Уявіть, що вам потрібно наповнити велику бочку водою. Якщо ви використовуєте маленький розпилювач, вода буде текти дуже повільно. Те саме відбувається із зарядкою електромобіля від звичайної розетки. Батарея може заряджатися дуже довго, іноді навіть більше однієї доби. Такий спосіб заряджання підходить лише для випадків, коли автомобіль використовується мало, або коли є можливість залишити його підключеним на дуже тривалий час. Домашня зарядка другого рівня. Другий рівень заряджання набагато швидший. Для нього використовується спеціальна зарядна станція, яка працює від мережі з напругою приблизно 240 вольт. Такі зарядні пристрої часто встановлюють у гаражах або біля будинку. Вони можуть працювати зі струмом від 40 до 80 ампер. Це дозволяє значно швидше заряджати батарею автомобіля. Більшість власників електромобілів використовують саме такий спосіб заряджання. Автомобіль підключають увечері, а вранці батарея вже повністю заряджена. У середньому зарядка від 0 до 100% на домашній станції другого рівня може займати приблизно від 6 до 10 годин. Але точний час залежить від розміру батареї та потужності бортового зарядного пристрою автомобіля. Швидкі зарядні станції. Третій рівень заряджання – це швидкі станції постійного струму. Саме вони дозволяють зарядити електромобіль максимально швидко. Такі станції використовуються на автомагістралях, біля торгових центрів або на великих парковках. Вони подають дуже потужний струм безпосередньо в акумулятор автомобіля. Якщо порівняти це з водою, то це вже не садовий шланг, а справжній пожежний рукав. Енергія подається з величезною швидкістю, і батарея починає заряджатися значно швидше. Деякі сучасні швидкі станції можуть видавати потужність до 350 або навіть 500 кВт. У багатьох випадках електромобіль можна зарядити приблизно до 80% усього за 30 хвилин. Чому зарядка сповільнюється після 80%? Цікаво, що швидкість заряджання змінюється під час процесу. Коли батарея майже порожня, електромобіль може приймати електроенергію дуже швидко. Але коли рівень заряду наближається до повного, система починає поступово зменшувати швидкість. Це робиться для захисту акумулятора. Повна зарядка великих літій-іонних батарей потребує обережності, щоб уникнути перегріву та продовжити термін служби. Саме тому виробники часто кажуть, що автомобіль заряджається до 80% за 30 хвилин. Але останні 20% можуть зайняти майже стільки ж часу. Розмір батареї. Ще один важливий фактор – це ємність акумулятора. Чим більша батарея,
тим більше енергії потрібно, щоб її заповнити. Це абсолютно логічно. Якщо повернутися до нашого прикладу з бочкою води, то наповнити 200-літрову бочку завжди займе більше часу, ніж 100 літрів, навіть якщо використовується той самий шланг. Сучасні електромобілі можуть мати батареї дуже різного розміру. У компактних моделей ємність може бути близько 40 або 50 кВт-годин. У великих електричних позашляховиків батарея може перевищувати 100 або навіть 200 кВт-годин. Звичайно, зарядка великої батареї потребує більше часу. Потужність бортового зарядного пристрою. Багато людей думають, що зарядний пристрій – це кабель або коробка, яку вони підключають до автомобіля. Але насправді основний зарядний пристрій знаходиться всередині самого автомобіля. Його називають бортовим зарядним пристроєм. Саме він перетворює змінний струм з розетки у постійний струм, який потрібен для заряджання батареї. Кожен автомобіль має свою максимальну потужність заряджання. Наприклад, один автомобіль може приймати 6 кВт енергії, інший – 11 кВт, а деякі моделі навіть більше. Якщо батарея має ємність 100 кВт-годин, а бортовий зарядний пристрій може працювати з потужністю 10 кВт, то теоретично повна зарядка займе приблизно 10 годин. Але в реальності потрібно додати ще приблизно 10% часу через втрати енергії. Температура та погодні умови. Температура також може впливати на швидкість заряджання. У холодну погоду батареї працюють менш ефективно, тому електромобіль може заряджатися трохи довше. У спеку ситуація також може змінюватися. Якщо батарея сильно нагріта, система може обмежити потужність заряджання, щоб уникнути перегріву. Саме тому деякі сучасні електромобілі мають систему попереднього кондиціонування батареї. Коли автомобіль наближається до швидкої зарядної станції, електроніка автоматично підготовлює акумулятор до зарядки. Зарядка під час подорожей. Швидкі зарядні станції зазвичай використовують під час довгих поїздок. Коли водій їде на далеку відстань, він може зупинитися на півгодини, зарядити батарею приблизно до 80% і продовжити рух. Але вдома більшість людей використовують повільнішу зарядку другого рівня. Це зручніше і дешевше. Автомобіль заряджається вночі, коли він все одно стоїть на парковці, і вранці готовий до поїздки. Середній час заряджання. Якщо узагальнити, то можна сказати так. Швидка зарядка постійним струмом зазвичай займає приблизно від 25 хвилин до 1 години для заряджання від 10 до 80 або 90%. Домашня зарядка другого рівня може займати приблизно від 6 до 10 годин, а зарядка від звичайної побутової розетки іноді може тривати більше 1 доби. Підсумок. Отже, на питання про те, скільки часу потрібно для заряджання електромобіля, немає однієї простої відповіді. Все залежить від типу зарядної станції, розміру батареї, потужності бортового зарядного пристрою та умов навколишнього середовища. Але одне можна сказати точно. Хоча зарядка електромобіля займає більше часу, ніж заправка бензинового автомобіля, більшість власників заряджають свої машини вдома вночі. І поки ви спите, ваш електромобіль вже готується до нової поїздки.